Про флорбол говоримо сьогодні з нашими експертами. Це Михайло Колодко, капітан футбольного клубу «Скала», Валерій Атаманюк, гравчиня жіночої команди «Скала», та Артем Орешков, гравець чоловічої команди «Скала». Вітаємо вас. Перше питання до усіх. А чому флорбол? Чому не футбол, волейбол, баскетбол, ну будь-що? Що в ньому є такого, чого немає в інших видах спорту? Михайло. Ну, це, по-перше, дуже новий вид спорту, незвичайний. І особисто для мене, я прийшов в нього з інших видів спорту, для мене це була на першому місці відношення команди один до одного. Це командний дух, командна взаємодія, ця атмосфера команди. Мене це підкупило, я тут залишився надовго. Валерій. Для мене, по-перше, це гарна динаміка. Мені подобається командний вид спорту, ця атмосфера. І це доволі молодий вид спорту, тому... Я вважаю, що менше конкуренції. Угу. Це теж важливо. А Артема, коли ви закохалися у флорбол? Це пройшло не так вже давно. Це пройшло порядка 4 років назад. Я безумно полюбив цей вид спорту, тому що це вся атмосфера, це вся динаміка, це ведь і скорость, це завораживає. Також мені безумно подобається знаходитися в команді. Дуже хороший колектив. Мне это все цепляет, мне безумно нравится заниматься, и поэтому я продолжаю заниматься и играю в этой команде. Ну, атмосфера – це теж дуже-дуже важливо. Михайло, якщо говорити про розвиток флорболу в Україні взагалі, на якому він рівні, і чи існує якась державна підтримка? На сьогоднішній день в Україні є порядка 70 відомих загалу флорбольних клубів. Деякі вже офіційні зареєстровані, як громадські організації чи громадські спілки, деякі на стадії реєстрації, але це вже є суб'єкти флорбольного розвитку і майже у всіх регіонах України. В Україні проходить чемпіонат серед команд вищої ліги, першої ліги, другої ліги, серед чоловіків жіноча ліга, а також багато юніорських категорій всеукраїнського масштабу. Тобто ігрова сітка складена з багатьох регіонів України. Стосовно державної підтримки, на сьогоднішній день у нас є федерація національна, яка визнана як такою представляти флорбол в Україні міжнародною спільнотою флорбольною. І на сьогоднішній день йде процес вже підписання договорів про співпрацю з Міністерством спорту України між Федерацією флорболу. Тобто стосовно державної підтримки, була така підтримка ще у довоєнні часи, але було важкувато після війни, тим паче олімпійські роки припадали, то сподіваємося на підтримку вже в наступному році, коли збірна поїде на чемпіонат світу, наступний відбір. Я чому це запитав? Я намагався зайти на сайт Федерації флорболу і побачив там, ну, там останні новини 5-6 місяців тому. Ось виникло питання, чи працює вона взагалі? Вона працює, вона активно працює, хіба що сайтом зараз медіагрупа не допрацьовує, але дуже активно і своєчасно все викладають у соціальних мережах. Телеграм-канал є свій, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб-канал, і там таке насичення інформаційне йде жваве. А, Валерія, питання до вас. Воно таке організаційне більше. Чи все добре в плані організації змагань, на вашу думку? Ось, коли ви там змагаєтесь, можливо, у Запоріжжі, десь в інших містах. Чи існують виключно флорбольні зали? Та й взагалі, які до них вимоги? У нас требування такі, що розмір залу має бути 20×40 метрів. І в основному це требування завжди... Эту потребность всегда могут нам предоставить организаторы. Но покрытие, пол, который должен быть для нашего вида спорта, это Терафлекс, к сожалению, Украина не может предоставить пока, ну, по крайней мере, не все залы, не все города нам такой пол. Да. Также еще есть такой момент, очень важный для нас, это трансляции матчей. Пока что не на всех соревнованиях у нас нужного уровня трансляции, к сожалению. Потому что это важно. Мы потом хотим пересмотреть наши игры. Это популяризация, да. В первую очередь. Ну, да. И потом для себя. И также у нас есть сборки. Мы собираемся командой, смотрим свои ошибки, какие-то хорошие моменты. Вот, это также воспоминания. И когда это в очень плохом качестве, это, конечно, нас
розстраює. Ось останнім часом дуже часто граєте у Запоріжжя, а не у Мелітополі. Чому? Ну, загалом в Мелітополі до сьогоднішнього дня немає залу, який би відповідав вимогам федерації для прийняття команд вищого дивізіону. Це вища ліга, жіноча ліга національних першостей. У нас єдина арена, яка відповідає вимогам за розмірами, зараз знаходиться на фінальній стадії реконструкції, наша дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. І міська влада нарешті звернула увагу на цю проблему. Там багатомільйонний бюджет на ремонт змогли залучити очільники міста Мелітополя. І чекаємо на офіційне відкриття 1 червня цього року. І дуже сподіваємося вже цієї осені новий сезон починати у рідних стінах домашні матчі. Тому що дивитися флорбол трансляцію – це цікаво, але хочеться вболівальників і особливо своїх вболівальників бачити на трибунах. Це, знову ж таки, зовсім інші емоції, зовсім інша атмосфера. Артеме, в Україні флорбол доволі молодий вид спорту. Зараз я маю на увазі, що грають в нього переважно молоді люди. А як в Європі? Як ви дивитесь? В Європі в цей спорт грають як молоді, так і діти, так і більш пожилі люди. Цей спорт намного разів в Європі краще, ніж у нас. Якщо казати про професійний вже рівень, про такі солідні клуби, ось там хто грає здебільшого молодь, чи вже такі люди, яким там добре за 20-30 років? Звісно, більшість грають, це молодь, але також є команди, там, де є більш намного опитні гравці, які і 28, і 29, там, 30 навіть є, і більше років. Вони беруть своїм опитом, вони краще цим молодих гравців. Зрозуміло. Є питання моїх колег, Андрію, Олену. У мене питання до Михайла. От як працює ваша система підготовки? Я ж так розумію, це молодий вид спорту, тому ви створюєте це зараз самі. Як домовлялися зі школами також? Дивіться, ми працюємо як громадська організація в Мелітополі. І до певного моменту у нас були труднощі з пошуком залів, взагалі, площин для тренувань. І було взагалі важко навіть тренуватися дорослі команди, не думаючи вже про дитячі команди. Але згодом ми відпрацювали цю модель договорів, оренд, домовленості з адміністраціями шкіл, домовленості з очільником міськво. І загалом звернули на себе увагу, знову ж таки, певними досягненнями, певною соціальною роботою. І на сьогоднішній день, як такої проблеми, увійти в шкільні зали і там викладати дітям флорбол немає. Але ми зіткнулися з тим, що дуже багато дітей хочуть займатися флорболом. Шкіл, як завжди, у нас не так багато в місті. І зали маленькі, нестандартні. І до цього ще додаються проблеми те, що у нас є інші види спорту, які також хочуть взимку ховатися в залі. І це з футболом у нас взагалі там така вже, якщо спочатку нас не помічали, то на сьогоднішній день у нас війна вже там за кожен сантиметр ігрового залу кожної школи Мелітополя з футболом така умовна війна йде, тому що нам зал потрібен на весь рік, на постійній основі. А тут ще питання щодо амуніції, так? Ну, футбол там м'яч дав, ну, утрируємо, так? Кажімо так, там баскетбол теж кольця є, кільця є у залі. А тут потрібні ключки, м'ячики, амуніція захисна. Вже з роками відпрацювали ці моменти стосовно флорбольного інвентаря. Є у нас певні виходи на наших західних партнерів, які надають базові комплекти. І також можна вже певні товари елітного рівня завозити. Тобто на сьогоднішній день вже пройшли ту проблему з інвентарем, вже навчилися самі навіть паяти ці флорбольні ворота згідно ваги там і розмірів стандартної міжнародної федерації. Вже самі там навчилися вишивати ці воротарські комплекти. Шоломи, звичайно, у нас імпортні, ну, як і ключки. Але дуже мало місця, де тренуватися. Нам просто не вистачає наших орендних годин. Футболісти прийшли з жовтня по квітень, і взимку у нас проблема. З квітня по жовтень нас будь-який зала чекає. А ось вже ми зіткнулися з тим, що коли нас за 400 людей перевалило, це більше 10 міських шкіл у нас на договірних основах, ми там займаємося секції, маємо дитячі. Тобто вже стикнулися з тим, що не вистачає нам простору.
Андрію, твоє питання. У мене запитання до Валерії. В якому віці ви прийшли у флорбол? І з якого віку можна йти в флорбол? І ви пройшли всю систему, я так розумію, від дитячої до дорослої команди, де було важче? І ще одне запитання. Який вік активного заняття флорболом? Тому що, наприклад, футболісти там грають там, до 35, максимум до 40. Ну, там ще були одиниці, що там до 45 догравали. А у флорболі як? Я займаюся флорболом. Я займаюся флорболом около 6 років. Я прийшла туди в 11 лет і попала в 12 лет в старшу команду. Я думаю, що флорболом можна займатися доволі-таки довго. Я знаю приклади людей, коли вони грають і в 30 лет, і в 40 лет. Це залежить, мабуть, більше від тебе, як ти себе чувствуєш, готов ли ти. Нет ограничений. Также у нас дети очень рано начинают играть в флорбол. В 5 лет, в 6 лет все уже приходят на этот вид спорта, и им очень нравится. И чем раньше ты начал, тем лучше потом ты будешь свои 15, 16, 20, а может и 30 лет играть, потому что у тебя опыт будет просто огромный. Олено? Ну, у мене питання ще до Артема. От Олександр Нікулін, ми побачили в сюжеті, буде грати у Чехії. А де б ви хотіли грати? Яка країна от фаворит в цьому спорті? І де от непереможні гравці в Європі? Я даю своє предпочтення більше чеським командам і швейцарським командам. Так як у них дуже високий рівень, дуже великий рівень суперництва. А також дуже великий рівень ігри. Это все очень круто. А что для цього потрібно, щоб туди потрапити? Для этого, конечно же, очень хорошо играть, очень быть трудолюбивым, чтобы попасть туда. Потому что как бы там и так своих игроков хватает хорошего уровня, а ты должен пробиться и попасть еще в другую страну и играть там. А як вони вас помічають, от найкращих, ті, хто грають в Мелітополі, як помічають, наприклад, швейцарські клуби? Да, при помощи соцсетей. В соцсетях ты можешь размещать свои видео, то, как ты играешь, как ты даешь пасы, бьешь, это все ты можешь размещать. И какие-то тренера, какие-то люди могут тебя заметить и предложить тебе какое-то место. Или, допустим, играть в сборную, попасть в сборную Украины, и там уже высокий уровень, там тебя будут наблюдать за тобой, смотреть, и, возможно, тогда тебе тоже предложат містечко. Бажаю успіху, Ігорю, тобі слово. Михайле, до речі, хто на перших ролях в Європі? Та чи є шанс у Артема потрапити? На сьогоднішній день у світі така тенденція, що є перша топ-4 збірних команд. Це шведи, фіни, швейцарці і чехи. Саме за такою складовою вони йдуть по досягненню. Чехія – це вже рівень? Це вже топ-4 націй футбольних. Це вже взагалі абсолютно інший підхід до спорту. Це вже спорт, там флорбол на рівні національного виду спорту. Тобто це там другий спорт після футболу, можна сказати. Або там в Швеції другий спорт після хокею. Там. І це дуже розвинута флорбольна інфраструктура. Це десятки, сотні і навіть тисячі флорбольних клубів. Це сотні тисяч ліцензованих гравців. Це, можна сказати, що кожен там десятий або кожен восьмий громадянин Швеції пограв або грає у флорбол активно. І взагалі це і інший всесвіт флорбольний. Як туди потрапити українцю? Ну, загалом є такі випадки. І у нас там одна з жіночих гравців отримала виклик з Західної України, дівчина, пограти у Швеції, там на перегляд поїхати. І в Швейцарію там одна дівчинка їздила на перегляд. Це можливо при складанні трьох факторів. Перший – це невтомна праця, цілодобова робота над собою в плані технічних елементів, в плані фізичної витривалості. І як результат ти показуєш цю гру на полі, в матчі чемпіонату України, або ж пробиваєшся до національної збірної і там демонструєш свій рівень вже в міжнародних матчах. До речі, от хлопці грали, чоловіча збірна України рік тому грала на відборі проти збірної Швеції. Програли там 1-27, якщо я не помиляюся. Але, якщо дивитися назад, то в 2014 році ми грали з фінами, програли 0-39. І, тобто, прогрес... Це вже прогрес є. Ну, це певний прогрес є. І треба розуміти, що шведи розвивають активний футбол з початку 80-х років. В Україні це останні там 10-12 років. І другий фактор – це дійсно пропонувати себе, не боятися. Флорбол – дуже відкритий спорт. Він не такий заангажований, як футбол. Тобто, на сьогоднішній день будь-який гравець нашої команди може при там успішному співпаданні обставин написати і головному тренеру
наприклад, чемпіону шведської ліги. Тренерам, подивіться там, на мене. Тренерам там швейцарською збірною можу написати, відправити. І дуже відкриті європейці до співпраці. Для них це, по-перше, така екзотика невелика, запросити гравця з третього, скажімо так, флорбольного світу до себе. І вони запрошують, вони дійсно там навіть беруть ряд витрат на себе. Тобто запрошують на тренінги, запрошують побути в клубі, на зборах запрошують. Отак, Олександр Никулін, про якого мова йшла, так само. Така дружня родина флорбольна. Тому що спорт новий. І якщо ми не будемо дружні, якщо ми не будемо країна один одну підтримувати, то нам буде дуже важко пройти цей шлях до Олімпійських ігор і трошки розсунути плечима ці великі вже такі спорт-гіганти, які вже так сидять дуже впевнено на своїх місцях, великими фінансами оборудки там проходять. Але надія на Олімпіаду є? Надія на Олімпіаду є, обіцяє Міжнародна федерація за щасливим збігом обставин, якщо так буде, то початок 30-х років. Угу. Валерія, які плани на завершення сезону, чи є плани на золото? Ну, ось ми почули вже, що ви вважаєте, що в півфіналі виграєте. Якщо виграєте, з ким ви будете грати у фіналі, як ви думаєте? Хто головний суперник? Наш головний суперник, їм є кожен рік команда з Київ, із Новояворівська. Я думаю, що якщо ми побідемо полуфінал і вийдемо в фінал, то ми будемо грати з ними, з Києвом. Звісно ж, ми хочемо взяти перше місце, ми на це розраховуємо, але це буде не найлегший матч, і потрібно буде дуже постаратися. Зараз ми, у нас дуже плотний тренувальний графік, ми готуємося активно до цього матчу. Угу. Артема, як довго ви плануєте грати в флорбол? Чи плануєте ви зробити флорбол метою свого життя, власного життя? Так, звісно. Це отличний спорт. Я готовий в нього грати хоч до 30, хоч до 40 років. Я не проти. Це приємно чути, я так гадаю, для Михайла теж. Михайло, і таке питання. У Запоріжжі теж з'явилася своя команда. Ви, друзі, чи суперники? І де в Запоріжжі, зараз ми тут говоримо про це місто, якщо батьки хочуть, щоб дитина займалася флорболом, куди звертатись? Чи немає у вас такої інформації? У Запоріжжі є вже декілька флорбольних клубів. Це і головний клуб, я вважаю, це містяни, ФБК Запоріжжя. До речі, його заснував і організував вихіди з Мелітополя. Також мій флорбольний побратим, ми скільки разів з ним грали в одній команді, в збірній України, і чемпіонами ставали Артем Коваль. Доклав максимально зусиль, приїхав в Запоріжжя, знайшов такий аматорський колектив і вже зумів вивести команду з першої ліги до вищої, там сезон навіть відіграти, зараз в першій лізі знову виступають. І також є ще клуб «Кристал», такий, новачки такі, аматори сформувалися. Точну адресу і коли час проходить тренування, я скажу, що вони займаються у школах міста Запоріжжя, в деяких школах. Треба але пошукати. Всі бажаючі можуть в соцмережах, в Інстаграмі чи в Фейсбуці відшукати офіційні сторінки цих клубів, флорбольний клуб Запоріжжя або флорбольний клуб «Кристал», звернутися там, завжди дадуть відповідь. Я ж кажу, дуже зараз кожним гравцем дуже цінуємо, кожен клуб, тому що ми молоді, якщо там, наприклад, на офіційному сайті Київського «Динамо», наприклад, тобі відповідь будуть давати протягом десятиріччя, то тут якщо взагалі дадуть, то тут тобі дадуть відповідь протягом найближчих хвилин і зацікавленнями, і, звісно, запросять тебе, і все покажуть, розкажуть. Приходь. Що ж, дякую вам, побажаємо вам успіху стати чемпіонами цього сезону. Будемо сподіватися, будемо вболівати за вас. Ви наша гордість. Дякуємо, що були з нами. Тож про флорбол говорили сьогодні з нашими експертами. Це були Михайло Колодко, капітан флорбольного клубу «Скала», Валерія Атаманюк, гравчиня жіночої команди «Скала», та Артем Орешков, гравець чоловічої команди «Скала». Ще раз дякуємо вам.